Сьогодні немає більш важливої задачі, ніж розбудова української економіки, демократії та Збройних сил України. Today there is no more important task than the development of Ukraine's economy, armed forces and democracy. Сьогодні ми запросили НАТО до Одеси, нової столиці військово-морських сил України, щоб зробити особливий наголос на цьому. Your efforts to find a peaceful resolution to the conflict in eastern Ukraine. Ми підтримуємо зусилля, спрямовані на мирне розв'язання конфлікту на сході України. And we provide practical support to help you implement reforms and modernizing your defense and security institutions. І надаємо підтримку Україні в реалізації її ключових реформ та модернізації своїх інституцій сектора безпеки та оборони. We help you with command and control, with cyber, with logistics, and later on today we also visited the Naval Academy in the Black Sea, seizing Ukrainian ships and sailors. Усі країни Альянсу засуджують дії Росії в Чорному морі. Ми надаємо підтримку Україні у вдосконаленні системи командування та управління у галузі логістики та кібербезпеки. Сьогодні пізніше ми також відвідуємо морську академію в Одесі.